Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Білорусі від прикордоння з Україною відвели 12 російських вертольотів. Пише моніторингова група Білоруський гаюн. Очевидно, що після останніх хлопків на кордоні окупанти почали переживати, що наступні удари будуть більш успішними, і весь авіапарк окупантів буде знищений. Мечулищі та Лунінець останнім часом дуже часто зазнають аварій. В той же час, якщо країна-агресорка Росія все таки вирішить кинути частину своїх військ у наступ на Україну, з Білорусі нашій державі це навіть може бути вигідно. Таке невелике угруповання, яке може піти в атаку з території РБ, буде легко ліквідувати. Про це розповів військовослужбовець ЗСУ лідер організації СІ 14 Євген Карась в інтерв'ю главреду. Він зазначає, що окупанти навряд чи наступатимуть з Білорусі, також найменш імовірним напрямком для наступу є Сумська область. Звідки росіяни робитимуть наступ, усе вказує на те, що це на даний момент не буде ні Сумська область, ні Білорусь. Можливо, на початок березня ситуація зміниться, бо росіяни мають ще місяць на перекидання військ. Зараз біля Сумщини близько 9 тисяч мобілізованих без достатньої техніки. Це взагалі ні про що, каже Карась. У Білорусі так само немає бойових порядків, зазначає військовий зсу. Вербе зараз є 5 батальйонно-тактичних груп білоруської армії. Та швидше за все вони не воюватимуть. Якщо ж навіть братимуть участь у боях, то це все одно мізерна кількість 12 тисяч мобілізованих на полігонах та 5 БТГР. Це ніщо, вони навіть до Житомирської траси не дійдуть. Більше того, вони зазнають таких втрат, що нам це буде навіть вигідно, наголосив Карес. Проте не варто відкидати варіанту, що окупанти можуть влаштовувати провокації на північному напрямку. Вони можуть влаштовувати обстіли, щоб посилити паніку в Україні. Росіянам достатньо, аби одна їхня рота пішла на забій. Уявіть собі, рота зеків побігла на бурштинові поля Рівненщини. Їх у їх повбивали у той же час. Їхні міномети почали куди стріляти. Полетіла одна ракета, наприклад, з Ковеля. У нас тут піде і ПСО про наступ. Хоча насправді ми одну роту закриємо на болотах, і це нічим не завершиться, каже військовий. Малоймовірний також наступ з півдня, адже в росіян є логістичні проблеми з боєприпасами з Криму, якими вони не можуть ризикувати. Найімовірнішим напрямком нового наступу може стати Донбас. Вважає військовослужбовець ЗСУ. На Донбасі є артилерія, логістичне сполучення у той же час. Посилення військових дій саме там, дасть змогу Кремлю обґрунтувати зменшені у 100 разів цілі так званої спецоперації. Тому там буде загострення: росіяни намагатимуться йти з боку Бахмута на часів яр. Власне, вони вже зараз так роблять, бо на Бахмут йти Росіяни бояться, тому його обходять і намагатимуться перерізати трасу. Також будуть намагатися створити проблеми в Авдіївці, Мар'їнці, Сіверсько потихеньку просуватимуться, зазначає військовий. Проте генштаб Збройних сил України все це розуміє, тому не факт, що росіянам вдасться добитися хоч якихось успіхів. Карась висловив думку, що Україні навіть може вдатися зірвати плани РФ щодо нового наступу. Там теж важко, усе не виглядає так рожево. Це усі прекрасні. Сно розуміють, але навіть за цих умов генштаб ЗСУ примудрявся проводити операції, які дивували противника. Тому й зараз ми можемо очудити щось таке, що зірве російський наступ десь наполовину, каже військовий. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.